Рік 2019 – це рік викликів, рік 2019 – це рік вибору. В Україні проходять вибори президента країни. І ми очікуємо, що в другому турі буде оголошений переможець, і ці вибори будуть такі самі демократичні, як і були в першому турі. В Україні будуть проходити вибори до Верховної Ради України. І це означає, що в парламенті буде нова коаліція, буде формуватися Кабінет міністрів, і вибори до парламенту не менш важливі, ніж вибори президента України. В Європі будуть відбуватися вибори до Європейського парламенту. І буде створена так само нова більшість в Європейському парламенті, і буде призначена нова Європейська комісія, що буде мати безпосередній вплив і на Україну в тому числі. Можна зробити перші висновки з цих політичних процесів, які відбуваються. Вважаю, що політики, системні політики, не знайшли на даному етапі відповідь на зміну системи. Ми не готові до цих нових викликів. І ми повинні чесно і відверто визнати, що така неготовність, коли ми йдемо на крок позаду змін в світі, нових технологій, нових підходів, приводить до суттєвих змін не тільки політичного, але й ідеологічного ландшафту. Друге – це те, що нам треба зробити висновки століття соборності України. Україна була об'єднана, але внаслідок роз'єднання всередині держави, внаслідок відсутності політичної волі і російської агресії проти тодішньої України і невизначеності Заходу, Україна втратила свою державність. І наслідком цієї втрати державності було те, що російський більшовізм сформував імперію зла, було те, що імперія зла розпочала репресії і диктатуру, і було те, що імперія зла так само провокувала протистояння в світі і Другу світову війну, де Сталін і Гітлер підписували таємні пакти і меморандуми. Нам ще треба один зробити висновок. Висновок того, що коли мова йде про політичне лідерство, його треба вміти займати. Треба вміти говорити неприємні речі. Але треба мати позицію. Треба навчитись захищати цю позицію. Треба мати цінності. Ніколи не можна слідувати тому, що хочуть почути. Завжди треба слідувати тому, в що ти віриш і що ти хочеш досягнути. І знайти в собі сили переконати. Так, у новій формі. Так, з новими методами. Так, з новими технологіями. Але з внутрішніми переконаннями, внутрішньою волею і внутрішньою силою. Тому перед нами, як перед державою, стоять ті самі виклики, які стояли 100 років тому, а перед нами, як перед політиками, стоять абсолютно нові виклики. Виклики або ми підемо в хвилю популізму і демагогії, або ми будемо стояти на своїх цінностях і будемо знати і вміти, як переконати громадян в правильності цього вибору. Це складний, але правильний шлях. Я за відновлення політичного лідерства. Я за формулювання і за захист позиції. Я за те, щоб в своїй боротьбі доводити свою правоту, а не йти по шляху популізму і солодких обіцянок.